Разом із учасниками клубу вирушаємо до загонів з худобою. Тут діти фотографують та гладять тварин, а хтось прибирає. Десятирічна Ірина замітає біля стіла козенят. Каже, робить це вперше. Ну, немного страшновато, що вони можуть там укусити, або будуть, впрочем, нормально. Акуратно здаліка, щоб вони не успіли пальці з'їсти. Працівники зоопарку дають малечі сіно, яблука, моркву та зерно. Показують, як правильно годувати кролів, козенят, курок та овець. Шестирічний Андрій з роботою вже впорався. Я немного хвилювався, що можуть козлики взяти і укусити немножко. Ну, я набирався сил і успокоївся, не боюся. У клубі «Зелений паросток» діти вчаться дбати про довкілля, розвивають творчі та наукові здібності, розповідає керівниця Оксана Ніколаєва. Учні пройшли школу блогерів та зараз займаються у школі любителів тварин. Если брать школу любителей животных, то с сентября месяца по февраль мы посещали зоомагазин, где дети имели возможность помогать животным. Они приносили фрукты, овощи, кормили животных, убирали клетки. Это были кролики, нутрии, то есть различные животные, ворона кормили. И сейчас, когда потеплело, мы решили, что дети теперь могут поучаствовать в помощи в зоопарке. То есть они сегодня убирают, подготавливают сено. Після роботи юні екологи із задоволенням поспілкувалися з іншими тваринами. Особливо сподобалося дітлахам маленьке ведмежатко. Загалом, завдяки школі любителів тварин, кожен з 22 клубів «Зеленого паростка» двічі побуває у зоопарку. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».